Найбюджетніша приманка – черв'як, опариш та манка. Щоправда, на останню можна впіймати лише мирну рибу. Мирна – це плітка, густера, карась, та же уклія. Олександр Лощенов, 58 років, з них 30 займається риболовлею. Порада номер 1. Замішуємо манку на воді. Манка вимішується, як тістообразне. Деколи її в шприц набирають, щоб видавлювати і не бруднити руки. Порада номер 2. Ароматизатор. Якщо я роблю принаду з манки чи з тіста, то додаю трошки анісу. Це ароматична така принада, котра подобається рибі. Коли ловлять карася, часто додають часник. І це стимулює кльов дуже добре. Порада номер 3. Пильнуйте за поплавцем. Треба невеличкий гачочок і такий чувствительний поплавець, тому що збивається тісто дуже швидко рибою. Якщо ти пропустиш момент покльовки, то залишишся і без риби, і без наживки. Правильно замісити – це добре, але потрібно й правильно насадити приманку. Накрутити, говорять рибалки. Беремо трошки тіста, збираються до кубки так, накручується. Оце готово. Плювати не буду, подивимося, як вона зреагує на цю принаду. От уклійка дуже добре ловиться. Це досить великий екземпляр для уклійки.